«Живе, єднає пісні». Його Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві відбувся фінал конкурсу парафіяльних хорів. Його організувало «Живе телебачення». До столиці приїхали переможці змагання. До нас приїхало сьогодні 4 хори з 6 можливих, і це дуже велика радість для нас, тому що один з хорів зі Львова, хор Воскресіння, він попровадив навіть архірейську божественну літургію сьогодні в соборі. Дитячий хор, один і другий, співали пісні під час святого причастя, а потім у нас був урочистий концерт з нагоди Дня Незалежності. Участь у конкурсі хорів «Живе, єднає піснею» взяли 35 колективів. Перше місце за оцінкою професійного журі отримали дорослий хор Воскресіння, молодіжний хор «Слідами херовимів» та дитячий хор «Квітоліс». Глядачі віддали свої голоси дорослому хору «Базілеус», молодіжному хору «Слідами херовимів» і дитячому хору «Надія». Вибір команди живого телебачення – хор «Осанна». Я так попросила Бога, кажу: «Боже, я так хочу помолитися Патріаршому соборі за свого чоловіка, за його здоров'я, тому що він 2 роки воював і захищав нас всіх від наших ворогів. Але сталося так, що він дуже серйозно захворів. У нього дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. І ця молитва мені була надзвичайно потрібна. І Бог мене почув. Я знаю, що Бог чує всіх, хто дуже сильно просить. І тепер ми тут на конкурсі перемогли, ми сьогодні співали, і я молилася дуже за здоров'я свого чоловіка. Ті дівчата, які сьогодні є молодіжним хором, насправді вони співають в цьому хорі ще від маленьких дітей. І вони живуть тим хором. Я пам'ятаю, як вони на моїх очах виростали. І сьогодні більшість з них вже є заміжні. Ось, і вони живуть хором. Хор для них – це життя. Наша парафія для них є життя. І те, що вони беруть участь, те, що вони перемогли, те, що вони сьогодні є тут – у нашій столиці, в нашому Патріаршому соборі Христового Воскресіння і ще більше з блаженнішим Святославом, для них це є неймовірна радість і честь. І я тільки тішуся з ними, я є їхній священик, я є разом з ними тут, у вас. Переможці конкурсу хорів мали нагоду зустрітись та поспілкуватись із отцем та главою Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом. Кожен, хто співає, він стає голосом цілого світу. Весь світ через ваш голос говорить з Богом. Є такий псалом, який каже: «Небеса повідають славу Божу, і творіння рук його сповіщає твердь». Але через кого? Через вас. Як ви у церкві співаєте, то небо і земля через ваш голос говорить з Богом. Ви стаєте отим, скажімо так, який надає голос без голосу. І через вас, знаєте, увесь світ, небо і земля співає на славу Божу. Щиро, справді, дякую усім, хто взяв участь. Не тільки переможцям, не тільки журі, не тільки навіть команді «Живе телебачення», але всім, хто брали участь. І заохочую і запрошую, щоб наступного року, а ми обов'язково зробимо хор, конкурс парафіяльних хорів наступного року, щоб кількість учасників була якнайбільшою, бо тим способом ми хочемо популяризувати парафіяльний церковний спів як такий, і головне якраз парафіяльний. Враження перші були просто дивовижні, ми всі просто так раділи, сідали в маршрутку, всі співали пісні, раділи, які ми були раді. Співали сьогодні літургію в церкві, то теж були класні враження, співали пісні, все було добре. Коротше кажучи, дуже класно. Не знаю, як іншим, але мені подобається, будемо брати участь наступного року.